Суботу, 18 травня, у Львівській митрополитчій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії архієпископ М'ячеслав Мокшицький уділив пресвітерські свячення чотирьом деяконам Львівської архідіецезії. Стали священниками Вселенської церкви Роберто Подольський із Білобожниці, Ігор Бабій із Микулинців та Петро Демій і Володимир Данилюк із Рудок. Разом із архієпископом Євхаристію співслужили єпископ емерит Харківсько-Запорізької дієцезії Мар'ян Бучик, ректор Львівської вищої духовної семінарії Святого Йосифа отець прилад Петро Бжеський, а також отці-вихователі семінарії і духовенство Львівської архідіецезії. Після літургії слова розпочалися обряди свячень. Деякони молилися, лежачи хрестом, під час молитви за них літанії до всіх святих. Згодом деякони, вкладаючи свої долоні в руки ординарія, засвідчили цим жестом послуг церкві та єпископу. Згідно з традицією, так само, як і першу сутану, літургійний одяг молодим священникам допомагають одягати настоятелі їхніх рідних парафій. Після цього архієпископ намащує долоні неопресвітерів миром. На завершення меси митрополит М'ячеслав Мокшицький подякував батькам неопресвітерів, їхнім вихователям та заохотив усіх молитися про нові покликання із Львівської архідіецезії. Зібрані тут родичі, друзі і знайомі кандидатів до священства, возлюблені у Христі брати і сестри. В дню священничих свячень ми чуємо Євангеліє, в якому окреслюється завдання покликаних Ісусом учнів. Ці слова першими почули апостоли, а сьогодні чуєте їх, ви, дорогі діякони. Цими словами Ісус вислав апостолів у світ з доброю новиною, і для вас вони є дороговказом та сутністю священничого служіння, а через пару хвилин стануть вашим щоденним життям. За мить скерую до кожного з вас запитання, чи хочеш гідно і мудро виконувати служіння слова, проповідуючи Євангеліє та навчаючи католицької віри? В цьому питанні мова не йде лише про свідомий вибір, але про відвагу і готовність посвятити своє життя для Христа і Церкви, щоб усвідомлювати усім, що небо, до якого провадить дорога віри, є започатковане у святому хрещенні. Вічний Боже, джерело людської гідності і подателю всіх благодатей, завдяки Тобі все постало, і Тобою все підтримується. Далі отець архієпископ намасти долоні неопресвітерів єлеєм хризма. Нехай візьме Тебе під свою опіку, щоб Ти освячував християнський люд. Архієпископ і присутні тут священники перекажуть неопресвітерам поцілунок миру. Прийми приношення святого люду, який жертвуватимеш Богові. Мир тобі. І з духом твоїм. Котра за вас і за багатьох буде пролита, хліб життя і чашу спасіння. Чест і слава, нехай прийде царство Твоє, насущний дай нам сьогодні. Христа. В цей особливий день нашого життя ми дякуємо Тобі за те, що Ти покликав нас та привів до Твого святого священства.